Ми продовжуємо показувати вам новинки, які потрапили у список топ-20 на виставці CHA. І одна із доволі цікавих новинок, яка особисто зацікавила мене, це новий Magic Marker від компанії BIC. Це маркер для того, щоб маркер, який можна писати по склі. Наприклад, якщо у вас є магазин, велика вітрина, ви можете написати ним великими літерами розпродаж мінус 50% або щось на такого. Давайте я вам покажу, як він працює на склі. Отже, маємо ось тут декілька рамочок. Усі вони, до речі, розмальовані цими маркерами. І як бачите, тут є декілька кольорів. У мене в руках червоне, і зараз я щось домалюю тут. Це маркер, наприклад, якісь зірочки маленькі, там сердечка чи будь-що інше. Чим цікавий цей маркер? Це тим, що його можна висихає він доволі швидко, а після того, як він висох, його можна легко стерти мокрою ганчіркою і знову писати по вікні будь-що інше. Тобто спочатку у вас було мінус 10, потім стало мінус 20, потім мінус 30 і так далі. Отже, Magic Marker від BIC. Дякую!